Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Вірусну бактеріальну пневмонію, викликану вірусом грипу А, виявили в однієї тернополянки. Епідемії грипу А в Тернополі немає. Як українці святкували Різдво до Першої світової та під час Радянського Союзу? Таку виставу показали в Тернопільському музеї під час різдвяної мандрівки. 42 спортсменів, тренерів та партнерів обласної федерації легкої атлетики сьогодні нагородили за їхні досягнення у 2019-му. Вірусну бактеріальну пневмонію, викликану вірусом грипу А, виявили в однієї тернополянки. Діагноз лабораторно підтвердили. Вона зараз в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Втім, епідемії грипу А в Тернополі немає. Про це сьогодні повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Роман Пилипчук оглядає пацієнтку, у якої діагностували вірусну бактерійну пневмонію, викликану вірусом грипу А. Лікар дозволив нам поспілкуватися з пацієнткою, але прізвище її просив не називати. Жінка розповідає, звернулася за медичною допомогою, бо впродовж 2 днів не могла збити температуру. На 3-й день температура почала трошки знижуватися, а тоді пішов різкий підйом знову до 40 і почала наростати сильна задишка. Я викликала швидку допомогу, і вони мене госпіталізували в лікарні. Тут вже робили різні обстеження, висіяли вірус грипу А. За словами Романа Пилипчука, сьогодні у реанімаційному відділенні перебуває ще 4 пацієнтів з пневмонією. В палаті інтенсивної терапії на даний час нас перебуває 5 хворих, з них 4 з пневмонією. Більшість хворих, які поступили в наш важкому стані, проводили самолікування вдома. Це терапевтичне відділення. За словами лікаря-пульмонолога Алли Пастернак, тут перебувають на лікуванні ще 32 пацієнтів з пневмонією. На даний час в нас в лікарні знаходиться 3 пацієнти, яким виставлено вірусно-бактерійну пневмонію. Із них одна пацієнтка є підтверджена лабораторно вірус грипу А і відповідно є вірусна пневмонія. 31 пацієнт знаходиться звичайною бактерійною пневмонією. 203 людей отримали ускладнення від грипу в області, розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. 2 з них померли від вірусної пневмонії. Що на сьогодні у нас зареєстровано вже 2 лабораторно випадки смерті від ускладнень перенесеного грипу. Тобто це ми знаємо інформацію про те, що є пневмонії, що люди звертаються за медичною допомогою, що є летальні випадки, але ми говоримо про те, що лабораторно підтверджених, із них поки що ми маємо 2 на сьогоднішній день. Перший випадок смерті зареєстрований у нас на 1-му тижні, тобто це початок поточного 2020 року, 2020-го. Ну і відповідно це свіжий випадок, тому що ми сьогодні за нього почали звітуватися, тобто ми після отримання результату лабораторного дослідження, де прижиттєве обстеження, скажімо, хворої людини були проведені і відповідно за результатами було виділено вірус грипу А. Любов Гадомська, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. За словами Марії Павєлєвої, кількість хворих на грип в області у порівнянні з минулим роком майже не змінилася. Смертельних випадків торік не було. Як повідомив головний лікар Тернопільської міської лікарні номер 2 Ростислав Левчук, із середини грудня в міській лікарні номер 2 від пневмонії лікувалося 30 пацієнтів, з них 3 померли. У жодного із них не діагностували вірусну пневмонію. Тернопільський міськрайонний суд задовольнив клопотання дослідити 2 проєкти реконструкції трофяної котельні на Київській в Тернополі. Його подав представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Мужзи. Його словами, третя сторона у справі – Тернопільміськтеплокомуненерго, яка є замовником будівництва котельні. Раніше під час підготовчого провадження представила у суді робочий проєкт реконструкції котельні, у ньому виявили недоліки. А під час дослідження доказів Тернопільміськтеплокомуненерго надало новий проєкт. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Під час засідання представник позивачки Валерій Муж звернувся з клопотанням дослідити в судовому процесі 2 проєкти реконструкції торф'яної котельні, які відрізняються між собою. Фактично, по даному підприємству Тернопільміськтеплокомуненерго
було надано суду і для ознайомлення інших учасників справи один робочий проєкт. Вони це не заперечують. Зокрема, на вимогу суду було надано цей проєкт, робочий проєкт на будівництво, з яким ми ознайомлювалися, з якого ми знімали копії і на підставі якого ми будували нашу правову позицію. Зараз комунальним підприємством Тернопіль Міст-Теплокомуненерго надано, на їхню думку, робочий проєкт із змінами. Тому ми вважаємо за доцільне, оскільки такий доказ вже був наданий суду, досліджувати два робочих проєкти, їх порівнювати. Представниця Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха сказала. Я вважаю, що робочий проєкт виготовляється в чотирьох примірниках. Один примірник залишається в проєктанта, два примірники видаються підприємству, замовнику проєкту, і четвертий примірник є в підрядника. З огляду на те, що їх є декілька, зміни могли чисто механічно не вноситись всі примірники одночасно. Суддя Любомира Сливка клопотання Валерія Мужа про дослідження двох проєктів реконструкції котелень задовольнила. Наступне слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С призначили на 10 годину 13 лютого. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася із позовною заявою у грудні 2017 року. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торф'яної котельні на вулиці Київська. Із першим протестом проти будівництва котельні на Київській в Тернополі громадські активісти вийшли у січні 2018-го. Різдвяна мандрівка від свята до свята відбулася в обласному краєзнавчому музеї. Під час заходу діяли 12 локацій, де розповідали про різдвяні традиції на Тернопільщині, пригощали кутею та випічкою. 30 працівників музею провели екскурсії, майстер-класи та конкурси для 350 дітей із Козови і Тернополя. На першому поверсі музею учасники творчого колективу із Зінькова, що на Хмельниччині, зіграли виставу «Від Різдва до Різдва» у постановці, продемонстрували, як святкували Різдво у їхньому селі у 1919 році до Першої світової війни та у радянські часи 1980 року. Юлія Єворська грала у постановці роль мами. Дівчина демонструє, який одяг на різдвяні свята одягали жінки у Зінькові Віньковецького району Хмельницької області. Я одягнена в традиційний зіньківський стрій. Сорочка в мене суто адамівська, зелений, який домінують зелені та сині кольори. В сусідньому селі Зінькові також були сорочки. Такий самий орнамент, тільки синього кольору. Справжні коралі з рифами срібними та золотим хрестиком. Це відділ стародавньої історії. Тут розгорнули три локації. Розповідають про традиції, показують, як готували кутю та одягалися колядники. Наукова працівниця краєзнавчого музею Тамара Ковальчук розповідає про пісні страви на святий вечір. З варом розводять мед і об'єднують разом, з'єднують пшеницю, мак, узвар з медом. Це перша ритуальна страва кутя. Окремо стоїть завжди узвар. Крім того, жінка готує що? Варить відварою горох, квасолю, смажить рибу, готує гриби, капусту теж тушить, робить голубці з пшона. Учениця Тернопільської 16-ї школи Марія Лилик прийшла на захід з однокласниками. Я прийшла сюди, щоб дізнатися, як давні люди святкували Різдво, як вони терли, кутю робили, як вони, чому вони підставляли сіно. Дізналась багато колишніх традицій та такі, як посівання. Завідувачка сектору збереження відділу фондів музею Галина Завіша розповідає про кожухи, у яких ходили колядники. Кожух був дуже дорогим. Щоб пошити довгого кожуха до землі, їх називали австрійськими, треба було близько 8 шкір із овець. Ось такий короткополий вже шили дещо пізніше. Це між Першою та Другою світовою війною. Різдвяна мандрівка від свята до свята тривала 5 годин, повідомила завідувачка відділу науково-просвітницької роботи обласного краєзнавчого музею Наталя Українець. За її словами, такий захід в обласному краєзнавчому музеї проводять четвертий рік. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
І на завершення про спорт. У Тернополі нагородили 42 спортсменів, тренерів та партнерів обласної федерації легкої атлетики. Їм вручили грамоти і відзнаки. Захід відбувся у Тернопільському педуніверситеті. За словами президента обласної федерації легкої атлетики Валерія Єднака, лауреатів відбирали за підсумками діяльності у 2019 році. Більше про це далі у сюжеті. Це бібліотека Національного педагогічного університету імені Гнатюка. Відзнаки вручає президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак. За підсумками рейтингу став Панасюк Іван. Іван Панасюк отримав дві відзнаки – кращий легкоатлет області серед дорослих і кращий тренер з легкої атлетики. Мої підопічні виконали майстра спорту, один хлопець, був на чемпіонаті Європи. А також кращий юнак цього року став призером чемпіонату України. Загалом спорту близько 14 років, треную близько 5 років. Христина Стефанишина стала кращою легкоатлеткою області серед молоді. Дівчина каже, що спортом почала займатися у 12-річному віці. У мене мама майстер спорту міжнародного класу, вона бігала колись довгі дистанції, марафони, півмарафони. І знаєте, в спортивній сім'ї всі спортивні. У мене було безліч стартів. Я буквально за два сезони, напевно, стартів більше 20 від'їздила. Це були і чемпіонати України, і Кубки України. Я стала переможницею Кубку України на зимовому чемпіонаті 2019 року. Я стала призеркою Універсіади України, друге місце зайняла. І також я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак розповів, за якими критеріями відбирали лауреатів. У нас розроблена таблиця, де за кожний виступ дається певні очки, і сума в кінці року назбирується. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагородження спортсменів, тренерів та партнерів обласної федерації легкої атлетики відбувається щороку із 2006-го. Торік відзначили теж 42 лауреатів. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Діана Ярошенко. Я ж бажаю мирного вечора кожному із нас і лише хороших новин. Залишайтеся із Суспільним.